Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися до закритої групи Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую відкриту групу Telegram «Плиточники України». До вашої уваги хочу розповісти про різ плитки плиткорізом DC250, Ruby DC250. Це саме відноситься і до плиткорізів DCX250 на довжину 1 метр, 1,20 м, 1,500 м і 1,700 м. Це 4 види плиткорізів, до яких можна застосовувати деяке обладнання, про яке зупинюсь. Плиточники, купляючи плиткоріз і не зовсім розуміючи, як працює цей прилад, деякі звертаються до постачальників або до мене, щоб розповіли, а чому він криво ріже, а чому він не може знімати фасочку. Зараз дуже коротко розповім, щоб не перепитували і щоб все знали. Перше, цей плиткоріз, будь-який плиткоріз, він потребує налаштування. Налаштування должно бути саме головне в налаштуванні – паралельність різу, щоб різ був чітко по паралельно плитці, щоб або ні задньою частиною, ні вліво, ні вправо не підривало. Тому, якщо ви поставите, або щоб він буде вигнутий або вліво, або вправо, відповідно у вас буде дуга, відповідно у вас будуть сколи або передньою, або задньою частиною. Це саме головне, що треба перше зробити. Друге, існують різні диски для різу керамограніта. Керамограніт – це не кераміка. Якщо по кераміці можна закрити очі і застосовувати любі найтонші диски, то по керамограніту дуже уважно треба відноситися. Диски бувають трьох видів. Перший вид – це універсальний. От універсальний диск стоїть якраз на DC250. Він застосовується як і для прямого різу, як і для різу під кутом 45. Але ви ж розумієте, все, що універсальне, воно в чомусь десь поступається і по прямому різу, і поступається під кутом 45. Але воно може виконувати ці різи. Але якість, звісно, буде гірша, ніж спеціалізовані диски. Переходимо до спеціалізованих дисків по прямій. Як на мене, найкращим диском для керамограніта для різу по прямій є диск Hard Ceramic Advanced від D-Star і відповідно диск від Ruby Hard, диск червоний, не червоний, а синій диск від Ruby. Вони, як на мене, в ідеалі виконують без сколів різ по прямій. Якщо ви хочете знімати фасочку, вам треба використовувати або кут 45 знімати ось такий спеціалізований диск для різу кута 45, зняття фаски. Це також D-Star Edge Porcelain Grass. Він досить дорогий, але він на 100% забезпечує виконання кута 45. Універсальні диски. До речі, тут йде в комплекті поставки Ruby DC250 йде універсальний диск, який виконує і прямий різ, і під кутом 45. Звісно, по D-Star можна брати D-Star Granit 5D або Granit 7D. Вони в одну ціну і приблизно однаково ріжуть. Просто у D-Star 5D чистота різу краще, але і ресурс більше, але швидкість різу повільніше, ніж у 7D. Або універсал Ceramic Ruby можна брати універсальний для прямого різу і кута 45. Якщо ви хочете, щоб у вас виконувати різ під кутом 45 універсальними дисками або дисками, які застосовуються для прямого різу, тонкі диски, то Ruby пішов по шляху, що на плиткорізи Ruby DC250 і DCX250 можна докупати ось такі фланці. Якщо стандартний фланець, він досить широкий стоїть, тут 9 см, але можна докупити фланець, який має 13 см, або фланець, який має 17 см. І тому, впевнено поставивши такий фланець, під кутом 45 і по прямому різу він не буде вигинатися. До речі, от такі диски тоненькі, які називаються
D-Star Hard Ceramic Advanced, він навіть по прямому різу, якщо дуже тяжкий керамограніт і диск засалений, він починає вигинатися. Тому в ідеалі до цього треба докуповувати от такі фланці, які не дають вигинатися. Але тут є, звісно, але. Цей диск, коли ріже нерівномірно під кутом 45, він нерівномірно зношується кромка. І ви потім будуть складнощі без фланців різати по прямій. Тому я рекомендую все ж таки розділяти диски. Одні диски використовувати для прямого різу, а інші диски використовувати для зняття фаски під кутом 45. Ось і дуже... Крім того, диски засалюються. Всі диски засалюються, і особливо сплошні. Хоч і 7D сегментований, але він також засалюється. Тому час від часу треба їх вскривати. Що таке вскривати? Люди питають, а вскривати дуже просто. Витягуєте насос над поверхнею води і даєте порізати або силікатну цеглу, або абразивний камінь середньої жорсткості. Насухо декілька різів, і тим самим вскриваються алмази, очищаються від шлаків диск, і він починає працювати. Якщо ви ріжете і бачите, щось впирається, не йде, не треба його насилувати той диск, бо він перегріється, алмази втратять свою структуру і перестане взагалі працювати. Тому кожні 10 метрів, кожні 20 метрів вскривайте сплошні диски. Ну, це, в принципі, всі, які ви бачите. Ось я дуже коротко розповів про способи різу плиткорізом Ruby DC або DCX 250 керамограніту. Але це навіть не головне. Головне, якщо ви працюєте, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!